Я Анастасія Даугали, і це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають, і найголовніше, як вони діють у часи Великої війни. Сьогодні слухаємо історію народної артистки України Марії Бурмаки. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю. Я знаю, що з самого початку повномасштабного вторгнення ви були в Києві. Ви варили борщі теробороні. Ви співали гімн у вікно, ви підтримували людей, але ви казали, що ви не можете писати нових пісень, що ваше серце заморозилось наче. Коли воно трохи розтануло і коли ви відчули, що муза ваша повернулася, і що було першим поштовхом, і що було першою вашою піснею? Як мене застала війна? Як і дуже багатьох киян, вона застала мене вдома, я прокинулася від мільйону дзвінків телефонних. І я чекала, насправді, в мене було відчуття, що щось таке буде ставатися. Я навіть купила буржуйку перед тим. Бо я... Ви купили буржуйку? Так, я купила буржуйку, потім, звичайно, всі іронічно мені казали, що і вона так і досі стоїть у мене вдома. Хай вона ніколи навіть не знадобиться, насправді, бо мені казали, як ти будеш у багатоповерхівці ставити буржуйку в вікно. Але в мене відчуття того, що щось насувається на нас, воно вже було. І коли 24-го це сталося, я пам'ятаю, що я вийшла зі своїм братом разом, я живу на Куренівці, і був похмурий день, було дуже багато черг в магазини, не працювали банкомати. І, власне кажучи, з цього моменту те, що мене підтримувало, це те бути корисною іншим. Якщо ми пам'ятаємо, то перший місяць він був і страшний, але була якась така, знаєте... Надзвичайна згуртованість. Згуртованість і ніби, знаєте, нервова така бравада. Ми пам'ятаємо ці історії, коли чоловік брудом замазав мітку, наприклад, або жінка банкою раків збила дрон. І тоді ще ніхто не розумів, наскільки це надовго, ще не було Бучі, ми ще не дізналися, що відбувається так близько біля Києва. І правда, я багато що робила. Передавали, наприклад, якісь речі на госпіталь, медикаменти. Я приймала, фотографувала, до мене приїжджали. В нашому районі, наприклад, організувалася група, яка допомагала літнім людям. І тут зіграла роль моя відомість, бо старші люди, вони боялися виходити, і просто ми їм завозили ліки і харчі. А вас всі знають в обличчя? А ми пізнавали, відкривали двері. Тобто, от, дійсно, теробороні якісь пару разів зварила борщ. Коли була довга комендантська година, то виникла така ідея – великий комбік виставити в вікно. І співала гімн, і мені люди відповідали. Це теж такі спонтанні ідеї, але потім це відео, воно було в заставці BBC. Потім, до речі, BBC просила мене вийти в прямий ефір в сніданок. I'm staying in Kiev now. I'm here near my window. I'm sending Ethan right from this place. Я тоді вперше зрозуміла, наскільки світ не розуміє, що переживаємо ми. Тому що йде прямий ефір BBC. Я настроюся морально. Звучать сирени за вікном. Я сиджу в себе вдома. Я не спала всю ніч, бо була в укритті. Вони розмовляють і розповідають один одному, як смажити яєчню. Де друга тривога? Я не спускаюся в укриття. Я думаю, вони не розуміють. Тобто між яєчнею і чимось вони включають співачку з України, яка в цей момент насправді сидить під сиренами і не йде в укриття. Я була на такому нервовому взводі. Ну, ще, знаєте, англійська мова, я так розмовляю, але вона не є там блискучою. І я, звичайно, сказала все, що я могла, я ледь не розплакалася, але все, що хотіла сказати, я сказала. І ваш спів, оцей, коли ви підсилювач у вікно поставили, він дійсно війшов у світові ЗМІ, але не це найголовніше. Найголовніше те, що в ті хвилини ви підтримували всіх киян. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй.
сторонці. І ви казали, що весь Подол, вся Куренівка у Києві, вони це чули. Чули, тому що, по-перше, мені підспівували. Бо це був дуже сонячний день, синє небо. Це були перші дні вторгнення? Це перші дні, це якесь було, ну, буквально там до 10 березня. Це був ваш якийсь такий протест, типу сказати, от все одно ми тримаємось, ми є, наш голос мають почути. Знаєте, я не думала над цим. Дуже багато моментів в моєму житті і багато кроків, це було спонтанно. І потім мені просто люди присилали відео в Фейсбук, як це звучало. І, знаєте, такий тихий день, нікого на вулиці нема, тому що велика комендантська година. Синє небо, сонце. Ну і, звичайно, на високий поверх, і це було дійсно дуже чути. Це вже потім я дивилася зі сторони і розуміла, що це... Це було яскраво. І дуже багато людей мені дотепер кажуть, що це так підтримало. Я дуже рада, що мені вдалося підтримати, тому що внутрішньо ще тоді була якась отака сила. Але ще буквально декілька днів, і в мене душа стала як заморожена. Бо 13 березня ракета впала на Куренівці, фактично біля мого дому, напроти Куренівського парку. Навіть у зверненні президента були такі кадри, що ніби Україна, Україна, людина йде по парку і падає ракета. Це через один будинок від мого. 15 березня був мобілізований мій брат рідний. Ну, він сам пішов в тероборону і військкомат, і його мобілізували 15 березня. Ну і потім ми дізналися про Бучу. І з того моменту я намагалася підтримувати, але те, що в мене всередині відбувалося, ну, це складно взагалі описати. Ваша перша потужна власна пісня авторська, яку ви заспівали з початком вторгнення, «Повернись живим». Цю пісню я написала, напевно, десь в кінці квітня. На початку писати я не могла, але всі музиканти і всі, хто пишуть, автори, вони не могли писати, я це дуже часто чую. Це правда? Навіть казали, що голос пропадав у декого. Ну, в мене голос не пропадав, от гімни я заспівала, але видобути з себе щось я не могла. І коли, знаєте, коли ми зрозуміли, що сталося в Бучі, і коли ми почали бачити взагалі, що це таке суне на нас, то це в мене була істерика, сльози. Я дуже пам'ятаю, я плакала. А тут я просто, це ніби як не я написала пісню, а пісня написала мене. Тобто я сіла і зіграла. Я і записала цю пісню просто відео з телефону і виклала в інтернет, на свій ютуб-канал, Фейсбук спочатку. А вже потім, десь всередині липня, ця пісня вже була зроблена. Можете нам зараз зіграти кілька я зіграю мотивів з цієї? Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм. Тільки я молю, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Ця пісня мені дається дуже непросто, тому що, коли я її писала, я зробила таке відео, і я вставила фотографію свого брата з побратимами, бо він потрапив в 43-ю артилерійську дивізію імені гетьмана Тараса Трясила. І там він такий усміхнений.
Він був двічі в госпіталі, і він був комісований влітку минулого року. І на початку січня його не стало. Його не стало від інфаркту. Фактично, він не витримав напруги війни. Так, його госпіталізовували двічі фактично з поля бою. 43-я артилерійська бригада – це дуже славна бригада, вони захищали Київ. Це величезні піони і величезні гаубиці, САУ. Він мені потім влітку розказав, він не зразу розповідав, де він, не зразу розповідав, що він робить і як. Пані Марія, зараз смерть дуже близько ходить поруч з багатьма українцями. І ніхто не знає, що буде завтра з твоїми рідними, та й з тобою. Я знаю, що у вас буквально перед самим початком масштабного вторгнення ще була одна особиста втрата. У вас пішов з життя ваш колишній чоловік, але він був батьком вашої дитини, вашої єдиної доньки. І от стільки особистих втрат, і брата забрала війна, і він захищав Україну. Що вам дає сили витримувати, як жінці, таку напругу людську? Що ви можете сказати іншим тисячам і, можливо, навіть мільйонам жінок України, які теж шукають якісь джерела витримки? Ви знаєте, тут немає порад, тому що насправді я витримую не дуже добре. Бо і кожна жінка вам скаже, кожна людина, що ми не титани, ми люди, як співає Хливнюк. І ми теж ніхто не витримує. Просто моя професія, вона така, що я повинна бути на людях, і я повинна підбадьорювати, по суті. І музика – це те, що, чим я займаюся. Я за Дмитра виходила заміж двічі. Двічі офіційно виходила за нього заміж, бо це було кохання. Що сталося в Карпатах, ніхто не знає. В нього був красивий дуже будинок, він запалив там баню і пішов дим. Чи це було щось з серцем, чи це було щось інсульт, можливо, все таке. Але він вийшов і після того його не стало. Це дуже страшно перенесла моя дочка. Зараз залишились ви з донькою вашою дорослою і вдовою вашого брата, який не пережив цю війну, і в неї теж є діти. Тобто у вас такий колектив, де ви тепер за головну фактично, правильно? Так, розумієте, якось я, може, трохи і втомилася бути завжди скрізь за головну, але для своїх рідних, для свого роду, скажімо так. Я, напевно, всі дивляться на мене. Це не просто. Я не можу сказати, що я прям така рада, я би сама хотіла бути в когось на плечах. Але так виходить, що я маю працювати і всіх підбадьорювати. А якщо вже мені дуже сумно, то плакати десь в куточку. Ви зараз згуртовуєте вашу родину. А от якщо ширше поставити запитання до вас, як до діяча культури, до народної артистки України, як нам згуртувати країну? Як нам, можливо, повернути, чи відновити, чи трансформувати от те особисте відчуття єдності, яке було в перші місяці вторгнення? Я теж була весь цей час в Києві, я це пам'ятаю, коли ти міг на вулиці зустріти абсолютно незнайому людину, якій всі один одному допомагали, і навіть, що абсолютно дивно, припинилися у соціальних мережах оці наші постійні дискурси і хейти один одного. Але це було дуже короткий проміжок часу. Потім все це повернулося. І ми знову, знаєте, кожен там на своєму якомусь острівці, і всі один з іншим сваряться. Коли українці були справжні, і як нам оце повернути відчуття? Ви знаєте, мій батько, він був історик, і він диплом свою роботу в Харкові в університеті писав з філософії, і він все життя мене вчив філософські настанови на життя. І філософська настанова життя така, що люди насправді такі. От люди, вони в момент, коли згуртовуються, але оці безкінечні кидання брудом на вентилятор, вони є. І я намагаюся в цьому не брати участь. В Святому Письмі дуже часто звучить слово «радуйтесь». «Радуйся і не бійся». В мене є пісня, до речі, «Не бійся жити». Так от «радуйся» – це не означає «веселись». «Радуйся» – це «живи життя».
Але якщо людина навіть є приводом для веселищів, це життя, це нормально. Але, наприклад, в соцмережах ну, не треба виставляти це, як мені здається, з поваги до почуттів тих, хто не знаходить сили веселитися. І я це зрозуміла ще більше, коли не стало Святослава, мого брата. Бо в деяких моментах, ну, я просто на це не зважаю, а деяких людей це ранить. Країна в війні, тому це дуже тонкий момент. Але все-таки, ну, от єдині новини, єдиний марафон. Країна повинна бути єдина. Тому це те, що мене зупиняє від якихось висловів, тому що все-таки я розумію, що максимально треба з'єднувати і зшивати все. Навіть з собою, навіть от всім, чим можна. Не розподіляти, не робити заради хайпу. Якісь, якщо можна пройти повз якийсь от скандал, або якщо можна все-таки не бути причиною якихось там накидувань на вентилятор, не робити цього. Бо все-таки не потрібно всередині країни поширювати протистояння. Воно є і так. Пані Марія, ви людина з Харкова. Я теж харків'янка. І я прекрасно знаю, що свого часу у Харкові знайти україномовну людину – це треба було брати ліхтар і ходити шукати, знаєте. І це не факт, що в цей день знайдеш. Тим не менш, ви виховувались в україномовному середовищі. Ви єдина в школі, я знаю, розмовляли українською. Зараз ваше ставлення до хейтів і спічів оцих всіх з приводу мови, яке? Настя, я тепер можу вам казати просто, четверта школа, палац студентів, ми з вами на одній мові можемо говорити. Так. Так, я була україномовна дитина з Харкова, і це було рішення мого батька. А мій батько теж все життя прожив у Харкові. А оскільки, в принципі, я була людиною, яку поважали в школі, таким неформальним лідером, в чому мені, до речі, допомогла гітара. Бо якщо ти граєш на гітарі, ти в центрі уваги. То при мені ніхто не міг ображати, і мене ніхто не міг затюкати. Як насправді дитина не така, і можуть просто вона може, знаєте, на неї не зважати, сміятися над нею. Попробував би хтось наді мною сміятися. Тому я українську мову захищала завжди. А коли ти одна проти всіх, то це формує характер. Ну і ще тато мені казав, що, знаєте, в Харкові, ну, ви, напевно, це теж чули, що ти українською мовою говориш. Нам казали, такі прилічні, говорять по-українськи в транспорті. А тато одягав на мене вишиванку, на себе, і казав, в Харкові повинні знати, що Харків – це Україна. Тато в 27 років поступав в аспірантуру, його не прийняли, сказали, що в нього націоналістичні вуса. У нього були вуса, сказали, що вуса націоналістичні в нього. І от так от мене батько виховував із мамою разом. Тому він дуже радів і був гордий тим, що мої пісні були такі. На вірші Олеся в 18 років «Ой, не квітне весна, мій народ в кайданах». Тому мій тато, його не стало в 16-му році. Він мені завжди казав, що імперія не буде відпускати Україну. І незалежність в 91-му році – це вона де-юре, але не де-факто. І якщо буде війна, то вона може бути кривавою. Тому він завжди мені про це казав. І завжди я розуміла, що це, можливо, так і є. І я не їздила з концертами в Москву. Я не загравала з російським шоу-бізнесом. Я не співала російською. І я розуміла, що з цієї сторони може прийти війна. Це свідома була ваша позиція? Абсолютно свідома була позиція. Більше того скажу, на побутовому рівні всі музиканти, які зі мною грали і співали, мова була різна. Російською мовою, українською, я завжди з усіма розмовляла українською мовою. Але зараз так сталося, що дуже багато харків'ян захищають свою землю. Дуже багато харків'ян в побуті говорили російською мовою. Те, що я така, це заслуга мого батька, а не всіх були такі батьки. Тому я зараз би обережною була в питанні мовному. Тому що мій брат двоюрідний, який захищає зараз, який зараз на фронті, 93-й бригаді, який він більшість частину свого життя він був російськомовний. Ми зараз з ним говоримо українською тільки. І ми згадуємо мого батька, який казав, що Павлуша, давай переходь на українську мову. Йому розповідав багато що. Але
Павлік, він був російськомовний, і дуже багато людей російськомовні, і вони зараз зі зброєю в руках захищають батьківщину, вони гинуть. Тому зараз та ситуація, що мені здається, що тут в даній ситуації треба розуміти, що це дуже велика робота надалі, але ображати цих людей зараз не можна. Пані Марія, от давайте повернемось до російськомовних пісень. У якому сенсі? Зараз артисти знані, які відчувають, що їх російськомовні хіті недоречні зараз абсолютно, але не хочуть їх втрачати, як напрацьований вже у слухача матеріал, вони їх перекладають. Зараз це такий тренд – перекласти українською мовою свої старі хіти. Як ви до цього ставитесь? Ну, як вам сказати? Справа в тому, що, знаєте, перекласти пісню – це не значить перекласти душу. Те, що люди намагаються співати українською мовою – це прекрасно і це правильно. І справа в тому, що коли, як не зараз. Звичайно, краще, якби вони намагалися захищати це раніше, а не тоді, коли вже падають бомби. Давайте узагальнимо трохи цю тему. Як ви вважаєте, можливо, трохи високопарно я зараз скажу, але це важливе, як мені здається, запитання. В чому місія артиста зараз? От місія артиста у країні, що воює. В чому вона, як ви це формулюєте для себе, бо ви народна артистка України? Місія артиста, насамперед, як мені здається, це до тебе дивляться люди. Постарайся бути взірцем. Тобто, якщо на тебе дивляться люди, то треба дуже сильно стежити за своїми кроками, за всім, що ти кажеш, і максимально намагатися не зробити зла. Якогось зла не нашкодити. Знаєте, як лікар, він має не нашкодити. Так само артист має своїми висловами, якимись там деколи не занадто розумними кроками, але не нашкодити. Це найголовніше. Далі. Це допомагати людям вистояти, то, що ви почали. Тобто не співати щось таке, що тобі не характерне, не намагатися там веселити, але і це теж. Бо коли співаєш для солдат, то ти не співаєш пісню «Повернись живим» і не співаєш щось таке, як ми кажемо, дуже дробильне. Тому що болю достатньо. І вони, солдати, вже на війні, військові вже на війні. Через те, що я співаю, якісь пісні, які там пам'ятають, знаю, «Чорні черешні», «Сонцем, небом, дощем», наприклад, щось таке. У вас є абсолютно знакова пісня, вже тримається вона багато років, «Не бійся жити». Це такий, знаєте, заклик до якогось стрижня всередині людини. Як часто ви останні 2 роки Великої війни кажете ці слова самі собі? Я намагаюся це казати, намагаюся сказати всім. І на концертах я цю пісню завжди співаю, і мене тримає це. В Святому Письмі найчастіше є слово «радуйся», не означає «веселись», і «не бійся». Чого не бійся? Тому що життя, воно ні в кого ніколи не було простим. Наші бабусі і дідусі знали Голодомор, знали війну, знали репресії. Наші батьки прожили теж дуже важкий час в тоталітарній країні. Ми проживаємо війну, але це все одно наше життя. І треба пройти достойно, скільки відмірено. І, власне, не боятися, все одно намагатися це життя сприймати. Не знаю, скільки в мене це виходить, але колись я цю пісню написала для себе, коли мені здавалося, що мій світ руйнується. Але я її написала, і принаймні, коли я бачу, що люди, мені пишуть багато, що ця пісня вивела з депресії, або вона дала сили встати і піднятися. Бо тут не йдеться там не бійся когось, тут не бійся жити. Бо деколи, знаєте, у кожного з нас ще є такі неочевидні виклики життя, які кожен з нас долає. Ніхто не скасовував хвороби рідних, ніхто не скасовував ще якісь проблеми, ніхто не скасовував, коли тебе дуже сильно ображають, наприклад, а ти маєш все одно нести себе. Це не очевидні виклики, але вони у кожного є. І тому цей момент «Не бійся жити» я можу заспівати. Так, це має бути порція такого життєздатності від Марії Бурмаки для нас. Ви знаєте, мені... Я ніколи не писала пісень політичних і не вмію це робити.
І пісня «Ми йдемо» була написана колись в одному настрої, пісня «Не бійся жити» в іншому. Але на всіх майданах і всіх історичних моментах так чи інакше ці пісні звучали. І я кожен раз дивуюся, я пишу ці пісні про себе, про свій внутрішній стан, а вони стають саундтреками подій. Це є ознака артиста, який відчуває свою країну. І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе. А ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований стук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук. Ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча. І не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе. А ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Хотіла ще з вами поговорити ось на яку тему, де ви фахівець найвищого гатунку, тому що ви мало того, що більше 30 років на професійній сцені, так ви ще й кандидатка філологічних наук. То ви можете оцінювати абсолютно фахово якість нового продукту музичного, пісень із музичної і з текстової точки зору. Що я маю на увазі? Зараз, коли велика війна в країні, звісно, навіть радіостанції в ротації потребують багато нового українського матеріалу. І багато, на мій нефаховий погляд, є такої, знаєте, музичної піни зараз, яка зійшла і ніяк через неї не можна інколи проплисти на хвилях навіть FM. Те, що ви, я знаю, у вас навіть є певний термін «байрактарщина». Хоча я не згодна, у нас тут був Тарас Баровук, автор пісні «Байрактар». Він казав, він, до речі, працює на ЗСУ, і він казав, що він цю пісню написав спеціально, конкретно от, про цей безпілотник, і це було завдання від армії. Але, тим не менш, такий термін «байрактарщина» з'явився. Ви його теж використовуєте. Як ви думаєте, чи має сенс з цим боротися, з цією шароварщино-байрактарщиною в ефірі? Чи це конкуренція все поглине і найякісніші пісні знайдуть слухача, а неякісні підуть? Ваша позиція. Ну, цей термін придумала не я, але він існує. І він швидше позначає, знаєте що, він позначає те, що на якийсь момент люди почали писати пісні, бо іде війна, треба про війну щось написати. Так. А так робити, знаєте, це дуже не те, що не можна, це відчутно. Коли, аби що, но про війну. Так, але бо коли це вистраждано, це має сенс. Тому що слова пісні, вони мають значення тоді, коли за ними щось стоїть. Ви знаєте, самі три слова найголовніших в житті «я люблю тебе», вони, якщо під ними, за ними нічого не стоїть, вони перетворюються в банальщину. Якщо за ними щось стоїть, то це найголовніші слова. Так само можна дуже скупими словами щось таке важливе сказати світу. Я не знаю, може я така старомодна, але для мене важливо щось сказати світу. Я пишу не тому, що мені треба написати пісню про війну. Я хочу сказати щось світу. Я зараз, знаєте, в мене є багато написаних пісень. В силу різних причин я не можу випускати пісню що два тижні і не вважаю потрібно. Але от зараз я написала пісню саме про свого брата.
І буду зараз її робити. Чому? Тому що я не можу нічого робити, я не можу нічого писати, перш ніж я не скажу це. Я це повинна сказати світові і йти далі. Бо якщо я цього не скажу, то всі мої пісні зараз будуть про мою втрату. Тому я, але я не знаю, чи я цю пісню буду оприлюднювати, чи я буду її розсилати на радіо, бо це не насамперед треба мені. Сучасна музика здебільшого пишеться не так. Я, звичайно, це все слухаю, я це все знаю, орієнтуюся в сучасній новій музиці. І мушу сказати, що, по-перше, зараз є пісні, які є подіями, які стають події. От з останніх мені дуже сподобалася пісня «Легенди» Шурової та «Ног на Медені Конго», сподобалась пісня Славіка Вакарчука «Відповідь». І таких є пісень багато. Є дуже багато нових імен, дуже талановитих артистів, от прямо які з'явилися ці звороки. Так, це теж такий особливий якийсь поштовх. Війна подарувала Україні нову генерацію співаків. Тому що, знаєте, я навіть більше скажу, більша частина генерації, яка була першою раніше, вона ніби зараз відходить на другий план. Зараз дуже багато такого дуже важливого. Багато, ну, не всі пісні є шедеврами. Більше того, я вам скажу, та пісня, яка є шедевром і вражає в саме серце, вона не може бути форматною в роботі радіостанції. Тому що все-таки радіо здебільшого, воно розважально має мету. І не можна, щоб людина вела машину, наприклад, зупинилася і проплакала півгодини. Тому пісні, шедеври, які мають значення, це не означає ті пісні, які звучать постійно. Тому я вважаю, що це дуже класно, що багато всього. Єдине, що якщо дійсно є якась фальш, то я її відчуваю, ну як і ви. І це всі, мені здається, відчувають. Але хай співають всі. І музики має бути багато. Якась музики. Пісня залишиться на віки, щось там 2 тижні, 3 тижні прозвучить і забудеться, але цієї музики багато, і це прекрасно. Як ви вважаєте, найщемливіша пісня про цю війну ще не написана? Ой, стільки написано пісень, під яких я особисто багато плакала, що я не знаю, що може бути ще щемливіше. Бо вже, здається, 2 роки пройшло, а ті пісні, які я назвала, це те, що визиває в мене, те, що викликало в мене сльози, і це клубок в горлі. І я взагалі не можу сказати, що я зараз прям така, як скеля і морально стійка, бо багато що викликає в мене сльози на рівному місці. Скажіть, чи прослідкували ви в себе, бо ви ж людина рефлексуюча на всі події, людина, яка пропускає це все через себе, чи відрефлексували ви зміни якісь внутрішні саме з цією великою війною? Щось у вас змінилося в якомусь, можливо, в реагуванні? Знаєте, от багато людей нам казали, що найголовніше, що вони відчули, що завтра може все закінчитися. От навіть не завтра, сьогодні прилетить крилата ракета і все. І оце виявиться твій останній день. І тому треба жити його так, не так, як ми раніше розраховували там на десятиліття уперед. Чи є у вас якась така певна трансформація з цією війною? Це у всіх у нас зараз є. Тобто, звичайно, ми не будуємо довгі плани. І як для мене, то це я і всім раджу менше думати про матеріальне, тому що це те, що може розруйнуватися. Головне – це життя. Якщо не стало людини, це найбільша трагедія. Все інше – це все можна пережити, навіть якщо щось розбомблене і все є. Але саме для себе, розумієте, тут немає універсального рецепту. Тому я планую, тому що для мене це важливо, для мене особисто. Може, це неправильно, але я планую. Тому що я коли переношу в те, що буде через якийсь час, то це мені дає сили жити і сили рухатись вперед. Я планую, що влітку ми будемо з маленькою Ксенією гуляти. Це ваша племінниця. Це моя племінниця і хрещениця, я хрещена мама. Я планую написати нову пісню. Я планую пісню, яку я напишу після цієї і далі. Я планую випустити 3-й дитячий альбом. Я планую зробити концерт, і не один. Я планую зіграти ще з усіма музикантами. Я ще багато країн, в яких я не була, я ніколи не була в Італії. А може, я туди приїду, і думка Папи Римського зміниться. Тобто є дуже багато таких планів, які мені допомагають жити. Я хочу поїхати в Одесу влітку. От просто я дуже люблю Одесу, я туди поїду. В травні поїду. Просто хочу поїхати в Одесу. Хочу поїхати в Закарпаття. Тому я планую.
Не можна не планувати, мені так здається. Бо це буде як буде, але це і є життя. Яким ви хочете бачити український музичний простір після завершення війни? І якщо узагальнити Україну в цілому після війни, як вона має трансформуватись і змінитись у найголовнішому, на ваш погляд? Якщо говорити про музику, я би хотіла, щоб музики було багато, і вона писалася, з'являлися нові артисти, виступали артисти попередніх поколінь всіх. Тобто от є люди, які люблять музику, написану давно, і мені приємно, що Іво Бобл збирає повні зали, і зараз от він там десь в топі. А липи цветуть зараз, тренд знову. Цей сон, цей сон. І щоб всі артисти знайшли своє місце, тому що а кожен слухач знайшов музику, яка йому подобається. І це дуже важливо, щоб українські артисти показували своє мистецтво в Європі, скрізь у світі, щоб писалися гарні пісні. Мені просто єдине не хочеться, щоб в цьому була фальш. Але знову ж таки, знаєте, в мене нема фальшометру всередині якогось, щоб я це зміряла. Це фальшиво, а це відверто і щиро. Бо людина, яка писала, вона хотіла писати якнайкраще. А мені там здається, ніби градус щирості або правди він не такий, а хто я така, щоб судити насправді. Тому музики має бути багато різної і класної. Вона має бути саундтреком всього. Саундтреком поїздки на кудись, мандрами України, саундтреком занять спортом, саундтреком зустрічі з друзями. Вона має бути музика, щоб поплакати і посміятися. От це щодо музики. А щодо країни, я дуже вірю все одно в нашу перемогу, як я вірю в перемогу добра над злом. І я вірю, що Україна буде найкращою країною для життя. Вірю, що це урок всьому світові. І що добро переможе зло, скажімо так. І навіть коли дивишся новини, вони не завжди є оптимістичні, але я все одно це вірю. Віри замало, тому я роблю все, що я можу. Може, я можу не стільки багато, але я намагаюся робити, що я можу, і може трошечки більше. Різні збори, донати, участь у благодійних заходах. Оце все. Тобто, що можеш зробити? Роби. Це якщо порада якась, то це от, власне, вона. Бо коли ти допомагаєш, то нібито ти так само хоч щось робиш, то ніби, знаєш, обертаєш все-таки землю під своїми ногами. У передчутті прийдешньої перемоги України хочеться почути вашу пісню, яку ви вже написали під назвою «Перемога». Я написала цю пісню, насправді, в 22-му році. Це теж був момент, коли я зрозуміла, що я падаю. І мені треба себе втримати. І я подумала, що я щось таке маю написати насамперед для себе. І написала цю пісню, яка називається «Перемога». Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями, Україна назавжди. Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги. Наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги. Кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільних. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль. Силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Я вам щиро вдячна за ваш талант, який ви даруєте всій Україні, за вашу позицію. Бажаю вам натхнення, нових пісень, а нам всім якнайскорішої перемоги. Я це бажаю, я про це мрію, і хай воно так і буде. Це була програма «Моя історія». І сьогодні ми слухали історію народної артистки України Марії Бурмаки. Далі буде.